Хочу вам ще про одне пиво розказати, Микулин Бланш, яке теж вариться в Тернопільській області, село Микулинці. Це є біле нефільтроване пиво з цитрусовим присмаком середньої міцності. До нього дуже-дуже пасують наші гостренькі закуски, курочка, яка готується в нас в фритюрі з гострим соусом, гострі м'ясні чіпси і ще пасують дуже мідії, морепродукти наші, теж які в нас можна знайти в барі «Пивна оселя». Хочу вам ще сказати, що асортимент пива у нас змінюється майже кожного дня. Заходьте до нас на Мазепи 177, корпус 1. Ми знайдемо вас, чим здивувати.